Армія плюс для військових. Міноборони планує запустити додаток «Схожий на дію». Україна готується до проведення першого саміту миру. Там буде затверджено план завершення війни. Більшість народних депутатів у парламенті готові підтримати заборону московського патріархату в Україні. Україна найближчим часом узгодить із Швейцарією дату проведення першого інавгураційного саміту миру. Президент України Володимир Зеленський розраховує на присутність близько 100 лідерів країн світу. Глава держави очікує, що на цій зустрічі визначиться список країн, що сформують чіткий план і будуть готові його втілювати на шляху до завершення війни і встановлення справедливого миру. Основою для створення цього плану має стати українська формула миру, що включає 10 пунктів, зокрема й відновлення територіальної цілісності до кордонів 1991 року. Формула миру президента Зеленського, вона сконструйована досить гнучко. Тобто вона складається з 10 елементів, пунктів, і це зроблено спеціально так, щоб кожна країна могла зосередитись, наприклад, або на всіх, бажано, звичайно, і ідеально, щоб на всіх пунктах цієї формули миру, або на якихось таких, які її більше хвилюють, або більше турбують. Додаток «Армія Плюс» для українських військовослужбовців запрацює влітку цього року. Візуально він схожий на «Дію». У Міністерстві оборони вже сформували перелік сервісів, які будуть першими. Зокрема, доступними стануть посвідчення військових. Через застосунок вони зможуть подати рапорти, залишити відгук щодо служби. У зручний спосіб можна буде замовити довідку учасника бойових дій, а згодом і посвідчення. Загалом у застосунку «Армія Плюс» буде запропонована ціла екосистема сервісів, яку запускатимуть поступово. Далі ми будемо нарощувати наші сервіси. Наприклад, ми хочемо, щоб в «Армії Плюс» була можливість отримати свої медичні дані, була можливість надати сигнал про евакуацію. За словами заступниці міністра оборони, застосунок стосується не лише формування дизайну, а й зміни нормативно-правових актів. Перший головний документ – закон про цифровізацію армії, підписаний президентом України. Російську церкву в Україні можуть заборонити до Великодня. Парламентський комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики рекомендував Верховній Раді ухвалити законопроект, яким пропонується покласти край присутності московського патріархату в Україні. Народні депутати стверджують, що текст документа став значно сильнішим порівняно з початковим урядовим варіантом. Зокрема, визначено чітку процедуру припинення діяльності релігійної організації, якщо вона не дотримується українського законодавства. Спочатку проводитиметься дослідження, далі припис про виправлення порушень, а в разі невиконання вимог – рішення суду про заборону. За словами парламентарів, після ухвалення цього законопроєкту Українська православна церква Московського патріархату, яка є структурним підрозділом Російської церкви в Україні, не зможе користуватися державним та комунальним майном, а перехід громад до Української помісної православної церкви буде значно спрощено. Профільний комітет гуманітарної інформаційної політики, наш комітет, завершив розгляд. Ми навіть зробили певні уточнення вже після голосування в другому читанні в комітеті, згідно до правок, які надіслали юристи Верховної Ради, а також Мін'юст. Великодень цього року 5 травня, тому, в принципі, це реально, щоб законопроект потрапив, можливо, в другій половині квітня. За цей законопроект. Те, що я відчуваю, все-таки більшість народних депутатів, більше ніж 226, готові його реалізувати. Потрібна згода всіх лідерів фракцій і груп Верховній Раді, щоб цей законопроект потрапив в сесійну залу. До другого читання він став більш збалансованим, і я впевнений, що його підтримують як народні депутати, так і міжнародні наші партнери. Ми вже побачили заяви там Гундяєва і заяви там Московської церкви про те, що це є священна війна. І спецоперацію вони об'явили священною війною і бажають московський патріархат повної окупації України фактично в цій заяві. Тому ми тут не можемо сполікати, ми маємо звільнятися від цього московського ярма.